Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 10 січня 2023 орієнтовно становлять. Особового складу – близько 112 тисяч 740 осіб ліквідовано. Танків – 3084, бойових броньованих машин – 6154, артилерійських систем – 2073, РСЗВ – 434, Засобів ППО 217, літаків 285, гелікоптерів 275, автомобільної техніки та автоцистерн 4817, кораблів та катерів 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1860, крилатих ракет 723, спеціальної техніки 183. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!